Росіяни можуть надіятись на окупацію тільки тоді, коли вони повністю контролюють своїх громадян, коли вони знають, що немає жодного спротиву. І тут падає в самоліт, взривається. Да я думаю, не було б кого хоронити просто. Нас б розщепило на атоми просто. А твоя Таня там, убитая, голая лежит. Стрілятися в мішень одне, а коли дивишся в приціл і бачиш людину, це зовсім друге. Кінець може бути всьому. – 24 лютого 2022 року відбулася подія, яка змінила не тільки хід історії, але й похитнула світогляд значної частини людства. Мною принято рішення о проведенні спеціальної воєнної операції. Виявилось, що право сильного, як в середньовіччі, діє і досі. Тому більш сильна держава без проблем може напасти на слабшу, навіть не особливо вигадуючи для цього привід. Исконно русские территории, которые к Украине вообще не имеют никогда не имели никакого отношения. Как беспощадные укры придумали новый способ террора над русскоязычным населением. Распространение пандемии коронавируса последние несколько лет проявляется, обнаруживается четко украинский след. Наша разведка предоставила видеодоказательства, как работают укрофашистские бандерогуси. При цьому інші держави, які давали обіцянку захищати, можуть просто стояти осторонь, очікуючи результатів нападу. Отже, стало зрозуміло, що в світі є тільки одна річ, яка може гарантувати будь-якій державі безпеку. Це її власна сила, яка всебічно спирається на зброю і людей, що вміють нею користуватися. На прикладі маленького містечка в Київській області та дій його мешканців під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми вам це продемонструємо. Макарів – це місто лише 12 тисяч людей, але воно так і не було захоплене росіянами. Чому? Бо там була невелика кількість, але все-таки достатня кількість озброєних і мотивованих людей. Макарів був стратегічно надважливим таким містечком для обох сторін цієї війни. Мене звати Вадим Токар. До повномасштабного вторгнення я обіймав посаду Макарівського селищного голови Макарівської територіальної громади Київської області. Макарів – це є невелике містечко, яке знаходиться західніше міста Києва. Лежить воно на трасі Київ-Чоп, траса міжнародного значення, а відповідно при повномасштабному вторгненні мали доволі таки велике стратегічне значення. Це траса, яка з'єднує нашу столицю із західними регіонами нашої країни, і підтримка по особовому складу, по техніці, по зброї, вона могла надходити, ми всі це розуміємо, тільки з західних частин України. І тому, захопивши Макарів, росіяни могли перерізати цю трасу, захопити трасу Київ-Чоп. І далі у них був вибір або рухатись, власне, на столицю по цій трасі, або рухатись на південь, південніше, це в сторону Фастова. Якщо росіянам би вдалося наблизитися до Фастова на відстань артилерійського пострілу, все залізнодорожне забезпечення від Києва було б відрізано. А за Фастовом там кілометрів 30 і вже одеська траса. Тобто ми розуміємо, що великі траси були б перерізані як мінімум для евакуації або підвозу боєприпасів в місто. Мене розбудив телефонний дзвінок десь орієнтовно о 5:30. Зателефонував товариш і сказав, що почалось. Просто привіт, почалось, 2 слова. Найперше, що ми зробили, я скликав всіх на робочі місця. Я офіцер запасу, маю певні знання, навички. Найперше, що ми утворили, це зробили оперативний штаб, декілька ліній телефонних номерів. І кожні 2 години до нас в штаб телефонували з усіх куточків громади і повідомляли про обстановку. Тобто, якщо це все окей, все спокійно, нам телефонують раз на 2 години. Якщо щось трапляється, мітки, такі поширені ще явища, ДРГ, так само могли літати дрони, не в такій кількості, як зараз. Було дуже важко, коли росіяни підійшли, власне, до самого Макарова, що крім коктейлів Молотова,
І декількох там РПГ у нас нічого не було. І виключно стрілецька зброя. В самий перший день вони тільки зайшли на край Макарова, там такий у нас є посілочок новий. Ну, він наче на отшибі Макарова. І от вони зайшли туди, забарикадувалися, і вони там не висовувались навіть. Евакуації цивільного населення станом на той час не було. Тобто в кожному будинку, в кожному багатоповерхівці, в кожному підвалі у нас були люди. Кінець може бути всьому. Життю, нашому майну, майбутньому наших дітей. В Макарові, як і в більшості міст та сіл України, зброя була далеко не у всіх мешканців. Розуміючи це, російські солдати почувалися безпечно та безкарно, що спонукало їх до жахливих вчинків. Дім мій знаходиться на окраїні Макарова, там, де вони йшли, великі колони тяжкої техніки. Ти прямо в самому епіцентрі цієї війни. Галюта Світлана Вікторівна. Працюю в Укрінформі. Війна мене застала вдома. Вранці встали, побачили, що воріт моїх нема, все взорвано, все розбито. Біля воріт моїх кусок снаряда стерчить з землі. Я кажу, хлопці, що це? Росіяни зайшли, війна. Я говорю, ти що, серйозно? Дай, вже все почалося. В повітрі стояв десь там 2 чи 3 дні сплошний гул, дим, пахло гар'ю. Але коли звечеріло, вдруг над моїм будинком роздались якісь жутчайші взриви, яких я в житті своєму не чула, не бачила такого. І почали автоматні черги. І я не розуміла, що це таке. Я думала, що це наші. І вдруг над моїм будинком вилітає громадний дракон, а на ньому намальована буква «В». І він зависає прямо над моїм домом, цей гвинтокрил, і дивиться цей пілот на мене, я на нього, прямо очі в очі. Якось так медленно пролітає мимо і летить. Я біжу в іншу кімнату, дивлюся у вікно, а вони бросають бомби. І одразу ж почало все горіти, все чорне, все страшне. І... А потім поїхала тяжка техніка. В ці ворота вони заїхали задом, розвалили їх зразу. А потім з тої сторони там весь забор ще досі побитий, там танками і БТРами заїжджали, перерили весь дім, шукали ж гроші, драгоценності. Хто в тому домі живе, на нашу хату показують. Вона каже, там 3 бабусі. В общем, вони ввалились в дом. Быстро всі телефони на пол. Вони їх калашматили своїми автоматами. Бурят вытаскивает гранату и говорит, так есть оружие или нету? Кинем в ваш дом гранату, и ему, если не отдадите оружие, то матерились, не хочу мати, їх не передавати. Вся моя родина була в полоні, тому що в моєму будинку жили росіяни, навкруги моєго будинку жили росіяни. І ще в тому справа, що коли вони зайшли до нас в будинок, це перший будинок, в який вони зайшли. Десь хвилин через 15 після того, як нам повідомили, що росіяни зупинилися в селі, до мене прийшла смс-ка від дочки молодшої. Тато, не повертайся додому, тому що росіяни у нас і вони тебе шукають. Вони знайшли мій паспорт. Закордони цього паспорта зробили фотографію і зробили пошуковий лист, що розшукується опасний терорист-націоналіст Черкаса Віталій з моєю фотографією. Я лишилася, мама, ще лишалася сусідка Таня. Прямо біля мене вона жила. У Тані була машина. Я кажу, Таня, я тебе умоляю, давай будемо їхати, бо вони нас повбивають. А вона говорить, якщо ти так настаєш, пойду візьму собаку, погружу її в багажник, коти будеш тримати на руках котів. І вона пішла. А перед тим, як пішла, я її до себе прижала і ще досі відчуваю її. І немає
нема. І нема. Тут оцей забіжав, положив нас всіх в пол. Цей кадировець позабирав уже ж все, що треба. І потім воно виходить, і потім назад повертається, біжить з автоматом і кричить мені: а твоя Таня там, убитая, голая лежит, і показує на котежний городок. Цей котежний городок, по цій стороні десь друга чи третя хата є, і він її там вбив. Ну, я не знаю, він чи вони. Так, вони все брехали, все перекручували, потім як з'ясували це. Ви знаєте, я не могла повірити, що це таке може статися. Я на нього дивлюся, а він передо мною винімає з автомата магазин, розсипає по моєму дому свої патрони, потім витаскує інший магазин, вставляє, і як він вставляє, його автомат прямо в мене в пузі. І я стою і розумію, що я такого холоду ніколи в житті взагалі не відчувала. Я просто стала вся ледяная. І тут мені страшно, що він зараз вистрілить, що я вся захолоділа. А тут в мене, що він Таню вбив. Як вбив? Из дома выскакивает, визжит, как поросенок, прыгает на одной ноге, разворачивается и по Таниному дому очередь начал расстреливать Танин дом. А я ж стою в порогі, на все це дивлюся. Я ж за ним чомусь прийшла, вийшла, стою ж в шоці на порогі. Він повертається з автомата по мені. В якусь просто долю секунди прикриваю двері, а вони броньовані. Так досі ще в мене там є ці відбитки від цієї очереді його. Ну, я, звісно, вже впала, мабуть, в мене там уже чи обморок, чи що було, бо я очнулась на четвереньках, відповзла від дверей, поползла в мамину спальню, а мама сидить і каже: Стані нема, той чортяка, мабуть, її вбив, каже мама. Я кажу: мам, не знаю, точно не знаю, щоб її не розстраювати. Ціла гурьба йде росіян з бурятами. Заходять у двір, я відкриваю двері, починаєш плакати і кричати. Я говорю: а що ж це ваш Дима сказав, що він убив нашу Таню? А они такие: как убил? Я говорю: вот он сказал, что он убил Таню. Это не делает чести нашей армии, ми зараз розберемося. Росіяни сказали, що вони застрелили цього кадирівця і що він нічого вже поганого вам не зробить. Але ж це вони говорили, все це було як розіграний спектакль для мене. Потім вже після звільнення Макарова була відкрита інформація, то сказали, що той Діма лишився живий, і що він далі ще в Матижині робив страшні діла, дівчат гвалтував, і там навіть жінки розказували, як вони рятували своїх дівчат від нього. Але не усі в Макарові були беззахисні. В декого з мешканців була особиста зброя, якої, звісно, було недостатньо, щоб протистояти регулярній російській армії. Але навіть ця зброя, вкупі з прагненням жителів опиратися загарбникам, самим радикальним чином вплинула на подальшу долю Макарова. Часто задають таке питання: а чого вони не зайшли в Макарів? Чого Макарів вистояв? Я кажу: от завдяки таким, що тут поставалися перші дні, вони толком не знали, хто тут, що тут, яка кількість тут людей озброєних, що у них на озброєнні є. Якби вони знали, що ми тільки озброєні коктейлями і автоматами, то я не думаю, що це б їх зупинило. Вони б зачислили б цей Макарів би за півдня. Оце моя така думка. Велика проблематика була зброєю, тому що у нас залишились, наприклад, люди, які хтось з рушницею, п'ятизарядкою прийшов, наприклад, своєю мисливською, наприклад. Що таке мисливська гладкоствольна рушниця? Що вона таке? Це нічого.
Наприклад, якби у мене була карабін, я б гладкоствольну свою рушницю заховав десь подалі, щоб її просто не вкрали. І ходив би з карабіном. Мисливська рушниця – це ти можеш піти там, походити на зайчика в полі, добуть його, да, так як мисливець, і піти на качку постоять. А проти якоїсь там навали кацапів, то з 2 патронами це, ну, хіба що залишити один для себе. Я отримав там автомат за 2 години до того, як заїхала колона. Мене там вийшло його взяти, там він саме потертий, зачуханий, там такий. Але в будь-якому випадку це була зброя. Мені вже було комфортніше, зручніше і більш безпечніше. Можливо, я сам себе там накручував, що мені безпечніше, але знову ж таки вона була. А було багато людей, які взагалі зброї не мали. Вони залишились з нами. Вообще, возле воєнкомата, я там не знаю, скільки людей стояло, ну, наприклад, там чоловік 200 точно просто уїхали з Макарова. Якби у них була своя зброя, то вони, я думаю, 80-90% вони б залишились би і виконували б ті самі задачі. Якби в них вона була. Це факт. Росіяни можуть надіятись на окупацію тільки тоді, коли вони повністю контролюють всіх громадян, коли вони знають, що немає жодного спротиву. Заблоцький Мар'ян, народний депутат, фракція «Слуга народу». Неможливо окупувати місто одним лише танком. Ви точно маєте знати, що ви єдині маєте монополію на насильство на даній території. Коли озброєний кожен, це означає, що для окупанта є загроза всюди. Як тільки він вилазить зі свого танка, а жити в ньому він не може, він одразу стає ціллю для всіх громадян. Тому, звичайно, що дуже важливо, щоб озброєні були всі. Зі своєю теж люди були, і з карабінами були, і з гладким ходили. ТРО, там, наприклад, там, ті люди, які взагалі нікому не підчинялись, там самі по собі, так, типу, як наші партизани, діди були. І вони були як гражданські. Люди всі були діти в тому, що вийшли з дому. Ну все, і так у нас почалась війна. Дзюба Сергій Сергійович при повномасштабному вторгненні був бійцем роти охорони Макаровського РТЦК та СП. 24-го в 9 годин в воєнкоматі, в 12 годин мені дали розносити повістки, вечором привезли зброю, 25-го зранку почали видавати зброю, в 10:30 наше командування сказало: оце ваш ротний, оце ваші взводні, сіли в машину і їхали. Все. 25 числа я підійшов до старости, кажу: Толя, давай будемо щось придумувати. Тоді написали повідомлення в нашу вайбер-групу Андріївка, Червона Гірка, що чоловіки всі дорослі, збираємося біля старостата, будемо щось придумувати, щось вирішувати. 79 у нас записалося, тоді перший список був. Записалися ми, але ж почали коли рахувати, скільки у нас зброї взагалі в селі. Десь біля 25 одиниць. У мене було зареєстровано 2 зареєстрованих, виходить, мисливських ствола. Це була Вінчестер у мене був, це гладкоствольна. І як так, із новин вирішили, що в основному удар росіян буде на Київ. Але ми не думали, що вони хочуть взяти Київ в кільце, як зараз зрозуміло. І ми не очікували тут росіян, але розуміли, що можуть бути якісь диверсанти. І от якщо помічали якихось підозрілих осіб, телефонували до нас на штаб, і ми тут в центрі, в Макарові, ми розуміли, бачили і чули все, що відбувається у нас в кожному куточку громади. Хтось з Червоної Гірки подзвонив, кажуть, незнайомі люди зі зброєю. І вони вийшли, знайшли цю групку людей, спочатку заховалися, але вони їх умовляли, каже: Толя, я вже почав вибирати, каже, вільний хід, каже, на гвинтівки, коли, каже, бачив, що один із них підняв руки. Потім, каже, ще один підняв руку, і ще один, коротше, вони здалися. Приїхали з Бородянки поліцейські, подивилися на них і впізнали. Один із цих хлопців, яких вони затримали, він бувший міліціонер, який не став поліцейським, бо він не пройшов переатестацію і був звільнений. І з ним було ще 2 хлопці, яких теж ці поліцейські бородянські впізнали як 2 хлопців, які були під наглядом як наркозалежні. То вони сказали, каже, да, нас, каже, наняли, каже, дали зброю і сказали, що ми пройшли цією дорогою, подивилися, чи не стоїть десь тут ЗСУ. Звичайно, ніхто цього не чекав. То, що говорили, що війна буде, тим буде, там вторгнення буде, не буде. Ну, вже коли почали обстріл, позвонила кума, каже:
що почалась війна. Мене звати Євгеній. Більшість свого життя я пропрацював в лісовому господарстві. Був директором мисливського господарства. Ну, в військкомат я не пішов, тому що в мене вже вік такий. Я вже був списаний. То куди? В тероборону. Ждали зброю, але нам так і не попало при дільошці. Кум каже, ходім додому, там будемо розбиратися. Щось будемо думати. Ну і попало мені на це. Старший син мені залишив автомат. Він сайга. Це бойова зброя, але перероблена під мисливську. Вона тільки з одиночними пострілами. Він мені залишив цей автомат. То я кому кажу, на тобі автомат. Там була проблема. Суть в чому, що на цьому автоматі, це зараз тут стоїть приціл, а тоді приціла не було і не було планки. І вести прицільно вогонь із цього автомату було трошки проблематично. Особисто це в мене був мисливський карабін «Вулкан». І вже ми воювали з цим. Вже ми знали, що вони в Бородянці. Хлопці були в Андріївці. Це село від нас 13 кілометрів. Він дзвонить, а вони вже Андріївку проходять. Щоб ви розуміли, це кілометрів 13-15. Це такий гул стояв, чутно було аж сюди. Безперервний. Гуде. Росіяни швидко окупували села Макарівського району і рушили далі безпосередньо на сам Макарів. Я для росіян був терористом, націоналістом. І вони знали, що я знаходжуся в загоні нашого ТРО, як вони називали, в партизанах. Тобто вони для себе все вирішили, і вони отак вважали, що саме мене і нашого старосту треба знайти. И партизаны, и рота охороны с калашами и с гранатами. То есть все выезжаем встречать. Стояло 2 «Хаммера», інкасаторський течик. Були 8-й полспецназа хлопці, там чоловік 6 їх було. Молоді всі пацани до 30. Тобто я до них підійшов спитати, яка наша задача. Він каже, ми зараз б'ємо перші 2 машини енлавом і джавеліном. Задача, вирабатують байрактари. І потім наша задача зачистити. Ніхто ж не знав, що там за 200 одиниць техніки. Я підходжу, а якщо не отрабатують байрактари? Вони кажуть, тоді встаємо на п'яту. А ось 2 хлопчика оцих вистрілили, і вони нічого не ждали, нічого, просто сіли в машину, поїхали, допомагали рукою, поїхали. Ходу. І все, і ця колона не зайшла в Макаров, а пішла по окружної. І просто почала валити все, що движеться. От бабушка, дідушка попала на оцей заміс. Проїхали б на 3 хвилини раніше, нічого б не було. Дивіться, ось вони тут останні миті життя. Медицина таких і не забрала, не положила ні в морг, нікуди, просто так вони сиділи розорвані в той машині і все. Вони в центр не пішли, хтось каже, вони десь звернули. Ми бігом машину проскакуємо на об'їзну дорогу і дивимося на об'їзній дорозі. Менший син дзвонить мені і каже, якщо вони пойдуть по дорозі, ти мені подзвониш. Я дивлюсь в бінокль, на нас вони повернули. Повернули нас, і колона йде. Червоний прапор на броні. Ми зразу, куди ж нам? Десь треба знайти якесь місце, щоб ми їх зацепили. У нас було 4 чоловіка. Це я, кум і ще 2 хлопці. Один без зброї був. У нас ще там ящики з бутилками були, з цими запалюваною сумішу. Ми ж думали, що можуть бутилками воювати. Це зараз так прокручуєш, думаєш, це просто дурдом, щоб цими бутилками воювати. Коротше, зайняли ми позицію. Там так хата і гараж. Я кому кажу, ти стріляєш туди, твій сектор. Я буду стріляти йому в уходящих. А третьому кажу,
Ти дивися, кажу, якщо йде кольосна техніка, кричи мені. Ну, вони так швиденько рухалися. А четвертий стоїть, дивиться, куди ж будуть прильоти. Ну, там йшли самоходні установки, танки, БМП. І потім гради йдуть ззаду. Йдуть гради, і бронежилети у них висіли, закривав, отак водія закривав. Ну, практично його тільки, бач, трошки лиця. І в одного їде він, і бронежилет в нього висів на дверях. Я луп, раз, два. І є попадання, і машина уходить в кювет. Раз кювет, потім розвертається в другу сторону. Це Олег кричить: попав, попав. Ну, така ейфорія. І ця машина так почала по дорозі крутити. Видно, збоку хтось сидів, ну вони ж в машині не сам їде, є старші машини. Видно, хтось поймав руля, і вона медленно пішла ця машина. Ну, ми зрозуміли, що ми... Да. А тоді ще йде БТР. БТР, і на БТРі на броні сидів, боєць сидів. Один сидить, так з люка виліз, а один збоку, біля башні. Ну, я стріляю, і він так повертається на мене, і я зустрівся ним поглядом. Він мене побачив. Ну, чи я його попав, я не можу сказати. Це не стверджую. Він ліг на броню. Стріляти – це в мішень одне. А коли дивишся в приціл і бачиш людину, це зовсім друге. Зразу не страх, але я не знаю, як назвати правильно. Ну, трохи нажати важко. Перший постріл було важко зробити. А з автомата, мабуть, ти в перший день рожків 3, да, висмаляв? Чи один? Один? Да. Коротше, колона пройшла, ми бігом слідом за нею. Переїжджаємо по вуличкам, і вони тут стали у нас, уже вони Макарів наче проїхали, і стали на виїзді з Макарова, на Заваловку. Ми вже там заховали машину, бінокль дивлюся, і до цього гради, ці, що стояли, в колоні йшла машина з Червоним Хрестом. Був тягач з Червоним Хрестом і був УАЗик-буханка. І щось вони під'їхали до цієї машини, ну, чи вони там, чи він поранений був, чи вже тіло вони грожали, я цього не можу стверджувати. Перша колона йшла через Макарів, ми їхали на Ніві. Нівка в мене була. А ми базувалися на Зарічці. Посівочка. Ну, посівочка на Зарічці. Виїхали ми на цій Ніві, поїхали ми там... Поїхали ми по поселку, по людям, там щось провідати, щось там кому що треба, тому подобне. І виходить, ми із Чорнобильського поселка виїжджаємо на центральну дорогу. І ми виїжджаємо, і від нас за... Ну, метрів 20-30 може. Ну, може 50 до 100 метрів йде колона, перший танк. Перша зустріч з цією колоною, і ти розумієш на азарті, що, ну, не знаю, чи він тебе... Ну, задня в Ніві не вмикалась, скажи правду. Ляпне, чи що, і вони Ніва, я не знаю, так ніколи в житті не їздила. Я продовжу. Ніва – це такий, в нього пікап був, така специфічна Ніва, ми її називали чеченською Нівою. В багажнику повно пляшок з рідиною запалювальною цією, ми готувалися там зустрічати ці колони. Газовий балон Ніва на газу. І ми вискакуємо, так він просто стали, там це було пів секунди, мабуть, але вони просто, це була вічність просто. І ми вилітаємо, і Вова там зразу газ в пол, і ми починаємо віляти так. Це не те, що ми втекли. Ми тоді це не було на емоціях, якби ми приїхали потім на базу нашу, і ми зображаємо, що, ну, дурачки, ну, це секунда діла, а в нас немає. Ну, для загального розуміння, якби в нас попали просто в цю Ніву, ці пляшки з рідиною, газовий балон, то я думаю, не було б кого хоронити просто. Нас б розщепило на атоми просто. Ну, такі. Але я ніколи не думав, що Ніва так їде. Ми землі просто не касалися тоді, так? Ну так, це була наша перша зустріч із цими. Ну, це така пряма, геть вискочили на колону. Загони ТРО ще і намагалися якось їх зупиняти, то стріляли. Ну, в основному стріляли по колесній техніці. От, і одна така машина була кинута. Екіпаж, там 2 чоловіка вискочила, вони навіть не заглушили двигун, кинулися в іншу машину і уїхали. А ця машина стояла
Ми загнали її туди на колгосп, де ми базувалися. Заховали в такому великому ангарі, щоб його з дороги не було видно. Обдивилися, подивилися. Ну, на жаль, теж там не було ніякої зброї стрілецької, там тільки були БК для градів, бойові частини. Знайшли декілька ящиків з гранатами, розібрали між собою. Дзвоню уже ж меншому сину, а він був тут в штабі. Кажу, Андрій, давайте насиплемо туди ж. Кажу, ну можна ж. Вони якраз там на місці, можна накрити колону цю. Він каже, та хіба ти один? Каже, тут вже дзвонять, каже, із Наливайковки дзвонять, із села, там хтось проїжджав, побачив їх. І потім десь вже було під вечір. Під вечір він дзвонить мені, каже, дивися, зараз будуть прильоти. Підкоректируєш. Не тільки, може, минут 5 пройшло. Тільки бух падає снаряд один. Ну він так упав перед посадкою. Дзвоню Андрій, кажу, трошки не туди, назад. Кажу, вже як є. Ну, бачу, другий, третій, четвертий. І бачу, колона ця вся починає, вони заворушилися, наче то мурав'ї. Колона ушла. Ну, нам же треба перевірити, що ж ми там вполювали. І ми починаємо по польовій дорозі заїжджати. Заїхали там по посадці, кинули машину, кажу, ми підемо пішком, тому що ми не знаємо, може там хтось залишився. Доходимо, дивимося один окоп, другий так. А вони якраз, грамотно, звісно, зробили. Лісосмуга, і вони закопалися, танки закопані були, і БМП, і всі дивилися в сторону Макарова. Пройшли ми, дивимося, горить, стоїть тягач. А Урал стояв, підходимо, кажу, цілий Урал, одне тільки скло вибите було. Топливний бак відкриваємо, повний солярки. Дзвоню Андрій, кажу, це сином. Кажу, що робити? Заправлений Урал стоїть. Він меру, Вадим, що робити? Каже, Урал стоїть. Він каже, паліть його. Ну, коротше, а чим палить? Шапка. За спинкою шапка, ушанка ця. Орковська. В баки раз. Блав, що кум курить, я не курю, то в мене із запальнички не було силою. Раз, розкочегарили ми. Горить цей Урал. Все нормально. Роботу зробили. Йдемо до машини. Уже потемніло. Я так дивлюся, кажу, а що тут таке? Вишка якась там світиться чи що? Один фонарик загорівся, другий фонарик загорівся. Кажу, там нема вишки ніякої, там поле. Він каже, це коптери, мабуть. Я вскочив в машину, кажу, давай бігом в машину. Завів її, повиключав усе, і на полі пахота така, думаю, якщо ми тут загрузнемо, нам буде тут клямка. Я не можу зрозуміти, що вони стріляли. Така вспишка була, вся машина світилася, черга. Він каже, це по нам. Кажу, я дороги не бачу. Давай, кажу, бігом, кажу. Це було, мабуть, перших 3 дні, що можна було когось там полювати. Потім вони вже по трасі не їздили. Ми там розуміли, що він там в певний період часу прилітає літак, і він там на протязі 2-3 днів, це хлібзавод наш розбили, там де загинуло дуже багато військових. Вони реально тільки вечором там розмістились на території в приміщенні хлібзавода, їх потім знесли. Дуже багато людей загинуло, і це ми розуміли, що там певний період часу прилітає цей літак. Я якраз був в будинку, пам'ятаю, я там чую, там не сплю вже, що він залітає там бойове завдання, буду називати так. І я розумію, що він зараз буде там скидати. І він скидає, це спалах, нереальний спалах. І ти там за певний період часу вже там чуєш цей вибух. Але цей вибух тоді був таким потужним, в мене тут всі органи всередині, в мене таке враження було, що вони спочатку почали розтягуватися, я так піджався під стіночку, я дивлюсь на будинок, а в мене враження, що цей будинок стіни просто стягуються. Це такий був вакуум, просто його візуально навіть було видно. Це, по-перше, було страшно, я собі ще накрутив, наганяв там якихось речей. І потім це все після цього вибуху, потім просто воно спочатку стиснулося, потім почало розтягуватися. От тоді реально злякався. Було страшно. Я пам'ятаю, ми ще всі, ніхто ж не спить вже, все вже. Якраз таки був гул, я в вікно виглядаю, і тут падає в самоліт, взривається, розлітаються
все керосин той розлітається, крила, все горить. Я тоді вискакую з хати, взуваюсь, хватаю відро, щоб було під руками з лопатою, і побіг тушить. Я Юхименко Віктор, проживаю в СМТ Ковдра Макарівської громади Бучанського району. Як я біжу, дивлюся, кусок крила лежить і зірка на ньому. Зразу зрозумів, що то російський самоліт. І тут його в болоті була носова частина, він десь метрів 12-15, а там тільки терчало його задня частина, хвіст і сопло горіло тоді. Вибігаю, а на мене наставили автомати два наших військових. Кричить, каже, стій, дурак, я тебе чуть не застрелив, каже. Думав, що, каже, російський льотчик, але ж, каже, думаю, про себе він катапультувався там. І потім кажу, де він? Каже, сюди. Ну давай, кажу, по Свізера доріжці пройдемо, глянемо. Як ми повертаємось на косову доріжку, бачимо, він на дубах висить і що шпортається у цих стропах. Парашут його лежав на тому дубі, і він кричав на нас: братани, не стріляйте, братани, не стріляйте. Ну, смотрю, що він лізе за пазуху, вроді би доставати пістолета, і кажу лейтенанту: стріляй, стріляй. Просто що так якось початок війни ніхто не думав, що... Да я, в принципі, навіть не думав, що росіяни можуть напасти так нагло, так по-скотськи на українців. Він, виходить, упав і головою висить донизу. Десь метрів 3 десь вийшло, і як його дістати? Висить і не так, і не сяк. Я взяв бензопилку, зрізав того дуба. Дуб упав і льотчик упав, а тут він якраз лежав. Ми давай його обшукувати, пістолет ПМ був, обшукували, ніяких документів при ньому не було. Тут був АКСУ у нього спереді, 4 магазини. Побачив, у нього боковий карманчик такий скритий був у льотних штанях. Я так дивлюся, витягую, там листочок був, листок А4 такий, виходить, повністю. В нього було 5 вилітів, такий кружечок, координати. На другому стояли хрести, значить, це означало, що він або когось нашого збив, або десь якусь розбомбив, чи що він там, ну, може, якусь точку нашу військову, чи ще щось. Коротше, на 5-му виліті його це збили. Приходимо до цього ж льотчика. Взяли його за руки, за ноги. Давай нести. Він тяжкий такий, упитаний такий офіцер був. Давай, кажу, може його на парашут остався, все, давай його на парашут, да будемо тягнути до машини. Тільки ми положили його, накотили на парашут, чую, щось гуде, гул такий. Коли так придивляємося, із-за кущів виходить 2 К-52. Ну це буквально одна з метрів 60 було. Я так швидко кажу: Паша, ховаємось. Висмикую парашут з цього льотчика, бо він же ж кольоровий. Так його швидко жмякаю і ховаю за дуба. Прижав вже цього ж парашута, а він ще жовто-голубий такий. Ну, думаю, зараз як побачить, буде нам труба. Павло стояв за тим дубом, і ми тут отако стояли. Не знаю, чи повезе, чи пронесе, чи не пронесе. Ну, вони завісли минут 5, мабуть, висіли тут. Отамо стояли. Їх можна було збити, мабуть, і з дробовика попасти, тільки щоб було чим стріляти. Ну,
хоча б був самий такий слабенький гранатомет, навіть та сама муха, можна було б його збити. Як вони висіли за 50 метрів на місці, стояли, просто навів і стріляю. Я б стріляв би. А там вже, я ж кажу, що Бог дав, чи живий остався, чи не живий. Ну така жирна мішень К-52, до 2 штуки стоять рядом. Все. Парашут, на якому він сидить, сам парашут знизу, і коли відстрілюється кабіна, він тоді катапультується, він повинен крунутися, а так як він низько летів, його знесло, він зразу на дубах повіс і запутався. Ремінь трофейний я взяв з собою, зняв з нього. І парашут на пам'ять для внуків буду розказувати колись, як участвував у війні з російськими окупантами. Ну, цей льотчик російський пролежав у землі майже рік, почти рік, мабуть. Як вже потім, вже в новостях вже через півроку чи через рік я дізнався, що це був майор з Дальнього Востока на Су-25. Приїхали, його відкопали і десь забрали на обмінний фонд, він десь пішов. Ну, повезли його обміняти, видно, на наших полеглих героїв. Ну, саме тяжело свої 200 і свої 300. Це саме тяжело. Ну, а потім, як показує практика, ти втягуєшся. І ти вже на це не реагуєш. Тобто, хай їх буде хоч 4 лежать, хоч 2 лежать. Ти просто перестаєш на це реагувати. Морально остався тільки один, от для мене лічно один Андрюша. Все. Це іменно те, що морально мене давить. Ми з Андрюшкою, з корішем, з моїм, то ми займалися евакуацією поранених. Наші села свободні, там, де наші знайомі були, ми возили там топливо. Цей раз у нас був виїзд на сусіднє село, но по кругу через трасу, топливо ми повинні були везти. І ми тільки сіли в машину, і прилетіла мінка. І взорвалася у нас над головою в 2 метрах. Тобто мого коріша це 12 числа дуже крепко порвало. Там, якщо у мене там проломний череп, там у мене там з монетку, то в нього там така дирка була вкусна в голові. І плюс порвало його так осколками. Це ми так отримали поранення. Потім нас евакуювали в Брусилу на евакуацію. Евакуював нас хлопчик з Макарова з адміністрації, тоді він працював. Бодя, він був за рулем. 2 врача, один з 95-ки, бойовий медик, і один з Альфи, з СБУ. Ну, фактично, разом з медиками Макарівського тербата в день у нас було 6, 8, 10 операцій. Так як лікарня фактично на цей момент не функціонувала як лікарня. Це був штаб-пункт 95-ї бригади і місцевої тероборони Макарівського батальйону. На цій локації знаходився місцевий лікар, це патріот хлопчик, який хоч не працював 3 роки в хірурга, але долучився до підрозділу, як міг, надавав допомогу. З усього персоналу залишилася лише медична сестра з хірургії і медична сестра з реанімації. Всі ті, хто не втекли, залишились на місці, і завдяки їхнім зусиллям вони зуміли знайти інструмент, знайти матеріали, стерилізувати його. Вони почали працювати з волонтерами, почали завозити ліки. Тобто це був фактично, як лікарня, вона не існувала, але існувала як стабілізаційний пункт підрозділів, які працювали в цьому районі. Коли ти виконуєш завдання на території, де люди максимально сприяють твоїм діям, підтримують, допомагають, це спрощує твою роботу. Була одна жіночка, таке враження, що постійно була от в Русі, привозили поранених, вона допомагала, бо вона була місцевою санітаркою в лікарні. Як нема поранених, вона готувала їсти. Я в неї запитав, чому ви не виїжджаєте? Вона казала, я 23 числа заступила на чергування, і мені нема кому здати зміну. Я прийшла на роботу в Макаровську лікарню, в хірургічне відділення. І там я як оце залишилася. Більше додому я не уходила. Ми бачили, у нас окружна дорога, як їхали вже ці рашистські
Та техніка все є, що вони вже розстрілювали. І військові були в нас поранені. І отакі в нас були будні уже сугубо на військову тематику вже. 7 числа вранці в нас хлібзавод розстріляли, і в нас було дуже багато військових оцих хлопців поранених. Хлопці зайшли, сказали, що лікарня вже пуста. Лікарня не була пуста. В лікарні на той час знаходили 17 чоловік лежачих, там 3 чи 4 було тільки ходячих, а то всі були остальні лежачі. Да. Дійсно, я залишилася одна. І хлопці з тероборони, вони допомагали їх уже вивозити. Вони брали там, чим вивозить? Це маса людей. Це обстріли вже були, обстріли вже йшли, і вони під цими обстрілами там я не знаю, де вони брали ці хлопці ту техніку, щоб їх якось вивозили. Каже Івановна, ще в нас, каже, буде 95-та бригада, десь треба розмістити. І я їх на 4-й, 2-й етаж, цих хлопців, усіх треба, вони поприходили, це треба було бачити, ці хлопці, вони з отих окопів грязні. Це просто згадувати. Ні. Тому що обстріли йшли, вони просто падали, той автомат на грудях. Да, трохи їх помили, показала, де помитися. Їм би було дійсно. Вони потім через 3 неділі приїжджав, один казав, ми шукаємо бабу Галю, яка кричала, що, каже, робіть мішки 200 із пленки. І таке їм, каже, ми запомнили вас. Багато місцевих передавали інформацію по цивільних 300-х, які залишалися в будинках після обстрілів, приходилося виїжджати і їх оттуда забирати. Як медику я не відчував взагалі проблеми із забезпеченням ліками, засобами, матеріалами, інструментом. Тільки що скажеш, мені потрібно то-то, то-то. Воно в тебе з'являється, як вони її знаходили, де вони її доставали. Для мене була загадка, але вони створили всі умови нашої безперервної роботи. Хто навіть не взявся за зброю, вони активно нам допомагали, а саме не жаліли, давали свої будинки, що ми там проживали. На той час вони нас забезпечували їжею, тому що логістика була досить ускладнена. Молодші або старіші допомагали будувати блокпости, рити окопи. Ось так місцеві жителі нас зустріли, і так вони нам допомагали боротися. Дивіться, мені так дуже фортануло, що я перший тербат вів в бою, яким я особисто зіштовхнувся, це саме були макарівські хлопці. Більш патріотичних і, можливо, безстрашних бійців я не зустрічав взагалі. Заїхали в лікарню до хлопців, до роти охорони. Зустрічаємо якийсь альфачів, к примеру. І тут треба задача. Хто місцевий, нам треба зробити задачу, танчики там кошмарять, нам треба там поймати ці танчики, я можу провести. Виходить, що ми зустріли групу, яка група, є задача там уничтожити ці танки. Ми, як місцеві, знаємо цю місцевість, ми їх проводимо. Наш підрозділ в декілька чоловік зустріли на своєму шляху місцевих жителів, ті, які готові були взятися за зброю і давати опір. Так, залишалися також і цивільні люди. Ми запитали місцевих жителів, що ви нам можете порадити по висотах для спостереження і, можливо, для ведення вогню, якщо буде там ворог. Вони нам показали один дуже хороший будинок, 9-поверховий. Ми організували вогневу точку на 7-му поверсі. Звідти працювали снайперські пари і там виставляли противотанкові засоби. Там дистанція була до 2 кілометрів. Це нам дало змогу ворога бачити. Снайпери ефективно працювали, цим самим, зрозуміло, несли їм втрати і деморалізували. Вони не розуміли, звідки по них працюють. Ми змогли ефективно коригувати артилерію Збройних сил. Далі, за допомогою цього були знищені декілька гелікоптерів і було дуже багато знищено живої сили противників. За одну серію нарахували 40 200-х росіян. Це наші снайпери, хлопці, лежачи на 7-му поверху недобудови, яка складалася з газоблоку, яка прострілювалася звичайними набоями.
наскрізь вони собі монотонно робили свою роботу і невпинно наближали нашу перемогу. Коли наша група заходила на певний рубіж, ми не знали, що знаходиться далі. Але нам треба було рухатись далі. Відповідно, щоб закріпитися, ми залишали тут наших побратимів з тероборони. Одним словом, можна сказати, вони прикривали нам наш тил. Для нас це дуже мотивовано, що люди так дружньо, скажімо, взялися за зброю. І це все завдяки, підкреслю, місцевим жителям, які добре знають місто і порадили нам вибрати оцю, скажімо так, будівлю, де було дуже добре спостерігали ми місцевість. В цілому, я вважаю, що ключова задача була виконана. Війська РФ не просунулися в напрямку Фастова через займання ключової позиції на Житомирській трасі. Вони би перерізали нам Житомирську трасу, і у нас би залишилось для евакуації з Києва тільки одна одеська траса. І це не є добре для багатомільйонного міста. Але воля варта того, щоб за неї боротися, а для цього кожному потрібна зброя. Думки такої не було, що ми виїжджаємо чи не виїжджаємо, ми залишалися, але, звичайно, якщо всі будуть відходити, то відходимо вже і ми. Поки що людей ми не евакуюємо, не розуміємо, яка ситуація у наших сусідів, у нас немає зв'язку. До останнього охороняв би своє майно. Стріляв би по всіх кацапах. Стільки було б, із чого було б. Була б сокира, рубав би сокирою. А так, що маємо, то маємо. Людям треба було в перші часи роздавати зброю, бо тут, я ж кажу, по прямій був 5 кілометрів, вони ходили, блокпости. Була б зброя, було б набагато краще. От якби на території України було б дозволено там мати і було б можливість, щоб були якісь ціни, які менші трошки на цю зброю, я б думаю, такого б не було. Вони просто побоялися. Вони і так нас, в принципі, особо зараз бояться. Хоч ми маленька держава. А ви представляєте, що в нас було в кожного по одної, по дві нарізної зброї. Вийшли б люди і не просто падали б, як відео є, під танки, просто людина, дідусь упав під танк, зупиняє танка. А він би стріляв би з вікна тихенько, по командиру танка. Мені найбільше запам'яталось на початку вторгнення картина, яка, здається, бачили всі, коли на оболоні просто з КАМАЗів роздавали автомати. Приходите, мы вас будем всех встречать. Даже без документов раздают. Приходи, защищай свое государство Украину. Слава Україні! Люди їх брали охоче, і це, до речі, сильно вплинуло на росіян. В певних документальних фільмах, і не тільки мова про Київ, показується, що росіяни, наприклад, вирішили не заходити в Суми, бо в них була інформація, хоча і невірна, що там озброїли 15 тисяч громадян. І вони розуміли, що тими силами, які в них є, їм не вдасться захопити місто. І тому вони вирішили просто оточувати місто. Я вважаю, що повинна бути ізраїльська система. Ті, хто військовозобов'язані, військові, резервісти, у кожного має бути автомат вдома, форма, автомат, БК, обмундирування должно лежати вдома. Бачите, ці приклади показують, що українці хочуть мати зброю, і це для них щось ціннісне. Насправді їм потрібно дати можливість офіційно мати зброю і не просто Калашникова, а щось набагато більш якісніше і приємніше. В Україні на 100 громадян припадає менше 2 одиниць зброї. Це один із найнижчих показників навіть в нібито беззбройній Європі. У донедавна нейтральних нечленів НАТО, Швеції та Фінляндії цей показник в 10-15 разів вищий – 20 та 28 одиниць на 100 громадян відповідно. Навіть у Португалії 14 одиниць зброї на 100 людей, в Австрії – 10 одиниць. І, звісно, що говорити про США, де на руках громадян 400 мільйонів одиниць зброї, при населенні всього 330 мільйонів. Таку країну неможливо завоювати, навіть якщо в неї не буде армії. Ціни на зброю в Україні є одним із найвищих в світі. Головною причиною цьому є високі податки на імпорт зброї
34%, другорядними – відсутність конкуренції та зарегульованість самих магазинів зброї. Ось це і є основна гарантія безпеки українців. Таких в Україні мають бути мільйони, в ідеалі десятки мільйонів. І коли росіяни будуть знати, що така є в кожного, і кожен нею вміє користуватися, вони більше про окупацію думати не будуть ніколи. Кажуть, що найкраща битва – це та, яка так і не почалася. Але для того, щоб це було можливо, будь-який агресор має знати, що у вас є зброя. Отже, агресія буде коштувати йому дуже дорого, а от шанси на успіх будуть мінімальні. Цей фільм, який ми робили, ми хотіли показати вашу боротьбу, звичайних людей, які просто стикнулися з ситуацією, взяли зброю, і це мало певний ефект. Кожен з нас, кожен з присутніх, кожен з тих, кого немає, але хто приймав участь у відсічі збройної агресії Російської Федерації, якби мали на руках в той час відповідного класу зброю, нам було б набагато легше. Я переконав декількох донорів США, які погодились фінансувати купівлю гвинтівки саме в приватну власність для людей. І зараз остання сцена фільму – це хеппі-енд. Ті, хто учасники фільму, вони отримують на руку зброю, яку передали американські донори, які підтримують все це. Пане Дзюба Сергій. Пане Микола Мороз. Володимир Виноградов. Євгеній Очеретюк. Сергій Воробянц. Пане Віктор Юхименко. І пане Віталій Черкасов. Пане Вадим Токар. Це я. Ми вам вдячні за те, що тепер ми можемо мати зброю, захищати себе, свою сім'ю і свою рідну країну. Дякую вам. Це тільки початок.